В ефірі 7-го каналу «Підсумки тижня». З вами Олена Крилатова. Вітаю і разом із нашими кореспондентами ми розповімо вам найцікавіші новини. Камери спостереження зафіксували напад на інкасаторів на вулиці Софіївській. У п'ятницю ввечері четверо чоловіків підкараулили своїх жертв, розстріляли їх та викрали майже 3,5 мільйони гривень. Розбійників досі шукають. Подробиці та шокуючі кадри. Дивіться далі. Двоє інкасаторів виходять зі своєї автівки. З припаркованого поруч кросоверу «Лексус» вибігають четверо чоловіків зі зброєю та починають розстрілювати перевізників грошей. Один з інкасаторів після пострілів падає та випускає з рук мішок із готівкою. Розбійники підхоплюють його і миттєво зникають на своєму автомобілі. Преступники двигались на автомобілі іностранного производства. В місті в настоящее время введена план «Сирена». Уже по даному факту відкрите уголовне производство по статті 187 частини 4 «Розбійне нападіння». В результаті нападу обидва інкасатори отримали вогнепальні поранення. Їх доставили до лікарні. Один чоловік знаходиться у важкому стані. В нього вогнепальний перелом шийки стегна. Огнестрільним раненням перший пацієнт у вигляді забідрного суставу з обильною кровопотерею, великий об'єм кровопотері. Другий пацієнт поступив з огнестрільним раненням п'яточної кості. Пацієнт, який більш тяжелий з тазобедренним суставом, поступив врачі без давлення, оперували, вшивали сосуди, встановили кровоснабжение ноги. На даний момент пацієнт стабільний, знаходиться в реанімації, поки стан оцінюється тяжелим. На місці розбійники залишили купу 9-мм гільз. За попередніми даними, вони захопили майже 3,5 мільйони гривень. А номери держреєстрації на їх «Лексусі» ймовірно вкрадені, оскільки у базі даних закріплені за іншим авто. Олександр Полуф, Мішель Арманд, Костянтин Лужневський, 7 канал. І про ще один резонансний напад на активіста Олега Михайлика. В ефірі 7-го каналу чоловік вперше після замаху надав коментар. Каже, що напередодні за ним слідкували. А ось ймовірних нападників відправили до СІЗО зі скандалами та протистояннями. В місті посилили заходи безпеки. Що відомо про замах на Олега Михайлика та до чого це призвело? Інформацію збирали наші кореспонденти. Так і з бійками, скандалами та акціями протесту проходило розслідування замаху на активіста Олега Михайлика. Рівно тиждень тому відбувся сам напад. У суботу ввечері невідомий біля будинку номер 6 на Осіпова з пістолета розстріляв Михайлика. Активіста у важкому стані доставили у реанімацію першої міської лікарні. Куля застрягла поруч з легенями. Активіст переніс клінічну смерть, втратив багато крові. Тієї ж ночі під стінами медзакладу зібралась група підтримки – товариші і колеги Михайлика. Чоловіка вирішують не оперувати, поки стан його здоров'я не стабілізується. Излечение инородного тела происходит после того, как стабильное состояние у больного, и делается это, как правило, в плановом порядке спустя 2-3 месяца. Если все будет идти так, как протекает в данный момент в состоянии этого больного, то, я думаю, через неделю, 10 дней пацієнт буде вдома. За іронією долі, правоохоронці у цій же лікарні затримують одного з підозрюваних у замаху. Прийшлось навіть викликати поліцейський спецназ для боротьби із групою підтримки. Чоловік на ім'я Торніке – представник грузинської діаспори. За версією слідства, він ще з двома товаришами приймав участь у замаху. Знайшли їх нібито за допомогою мобільного оператора, відслідкувавши сигнали мобільних телефонів. Під час нападу чоловіки, за інформацією слідства, знаходились десь неподалік. Також у поліції повідомили, що при проведенні обшуків у одного з підозрюваних знайшли пістолет. Останній напад, він не просто планувався, не просто слідкувалося за Олегом Михайликом, а чітко усвідомлювалося, які мають бути піти відходу, яке має бути алібі, як можливо уникати від кримінальної відповідальності. Проте друзі та родичі підозрюваного запевняють, чоловік фізично не міг приймати участь у злочині. Я считаю эти обвинения абсолютно, это подозрение абсолютно несостоятельным, поскольку само физическое состояние человека не позволяет ему осуществлять какие-либо действия, такие как покушение на убийство. Дело в том, что мой подзащитный является инвалидом первой группы, о чем есть соответствующие документы в результате полученной травмы, в результате автокатастрофы.
Соответственно, он полностью парализован. У одного оружие подкинули. Оружие подкинули. Тому оружие подкинули. Инвалид человек, оружие кушать не может, оружие подкинули. То и здоровье, оружие подкинули. А что еще? Давайте сдайте оружие и будем воевать тогда. А что делать? Тим не менш, суд для усіх трьох підозрюваних обирає запобіжний захід тримання під вартою без права застави. Адвокати Торніки Герасина подаватимуть апеляцію. Появилась інформація, що якоби ми підзахисні симулює своє состояние здоров'я. Воно все опровергається перше документами і плюс ко всьому його фактичним состоянием здоров'я. Рядом должно находиться минимум два человека постоянно круглосуточно, потому что каждую минуту может стать плохо. Із залу суду в СІЗО Торніки відправили на медичному візку. А от активісти вже наступного дня після замаху на Михайлика почали акції протесту. Спочатку під обласним управлінням поліції та прокуратурою. Сьогодні ми зайвий раз привертаємо увагу суспільства. Ця акція направлена на інформування суспільства в першу чергу. По-друге, ми сподіваємось на якийсь контакт з правоохоронцями. Якщо його не буде, то можна говорити про те, що громадянське суспільство використало всі можливі шляхи комунікації і, в принципі, далі, скажімо так, діалог з місцевими правоохоронними органами, він просто недоцільний. Також одеські активісти рушили до Києва під будівлю адміністрації президента. Пікетувальники виступили з промовами. Стверджують, влада замовчує проблему з нападами на активістів, а правоохоронці не розслідують справи як слід. Це мирна акція для того, щоб донести вимоги, але ця акція серйозна, чітка. І якщо вимоги не будуть виконуватись, це все не припиниться. Будуть нові акції, можливо, активніші, жорсткіші. Правоохоронці запевняють, троє підозрюваних у замаху на Михайлика – злодії зі стажем. За версією слідства, вони регулярно брали участь в розбійних нападах і стрілянинах. Остання, наприклад, сталася на вулиці Балківській декілька місяців тому. Але ці троє не єдині підозрювані. Розглядають і інших причетних до злочину. Правоохоронці впевнені, регулярні напади на активістів в Одесі роблять для дестабілізації ситуації в регіоні і країні. Що ж стосується самого постраждалого, то наприкінці тижня в ефірі 7-го каналу він дав перший. Після нападу – коментар телефоном. Ніяких угроз не було, була слежка. Была какая-то непонятная слежка, которую обнаружил один из моих знакомых. И я об этом в Фейсбуке тоже написал, что не за тем следите, я никуда не прячусь. Олег Михайлик далеко не єдиний активіст в Одесі, на якого скоєно замах за останні два роки. Але перший, на кого відреагував президент України Петро Порошенко. Із США, де знаходився Гаран, з офіційним візитом він зв'язався з головним лікарем єврейської лікарні, поцікавився станом здоров'я пораненого. Відреагував на інцидент і генпрокурор Юрій Луценко. За інформацією посадовця, із Києва до Одеси відрядили посилену групу правоохоронців для розслідування замаху. А заступник голови міністра внутрішніх справ Сергій Яровий і перший заступник Нацполіції В'ячеслав Амброськін зібрали в Одесі нараду з керівниками правоохоронних органів. Вирішили провести в області профілактичне відпрацьовування. Відповідна вказівка вже є. Ми залучимо до відпрацювання всі оперативні підрозділи кримінального блоку поліції, Національної поліції України. І вже сьогодні відряджені до Одеси працівники департаменту карного розшуку і інших оперативних підрозділів Національної поліції України. У зв'язку з нападом на Михайлика в Одесі посилено заходи безпеки. Місто охороняють 700 правоохоронців. Із них 300 – військовослужбовці Національної гвардії України. Мішель Арман, Христина Немченко, Олексій Філіпов, Костянтин Длужневський, Олексій Селезньов. Підсумки тижня. 7 канал. Наслідки негоди в Одесі, масштабні спортивні змагання на воді та гості зі Сполучених Штатів, які проводили майстер-клас для наших водолазів. Про це та не тільки у нашій щонедільній рубриці «Дайджест». Дивіться далі. Тренінг з тактичного дайвінгу від американських фахівців в одеському загоні морської охорони. За легендою, швидкохідний плавзасіб зробив викид невідомого об'єкту під час заходу до одеського порту. Водолази повинні були його знайти та розпізнати. Підготовка побудована на програмі, яку викладають в Національній академії поліцейських водолазів у Сполучених Штатах.
Іноземні гості відзначили, що водолази дуже вправні. Взяли під варту без права застави. Саме такий запобіжний захід обрав суд для нападників на інкасаторів. Минулої п'ятниці група розбійників пограбувала двох чоловіків, що знімали виручку з платіжного терміналу у семафорному провулку. Злочинці відібрали у них 185 тисяч гривень. Поліція по гарячих слідах затримала грабіжників в місті Чорноморськ. Добре попрацювати довелося на цьому тижні і комунальникам. Вони ліквідовували наслідки негоди. Через сильний вітер було повалено 32 великі гілки та дерева, пошкоджено 13 автівок та зірвана лінія електропередач. На Кишинівській вулиці постраждала жінка, яка знаходилась в пошкодженому автомобілі. Вона потрапила до лікарні у стані середньої тяжкості. А на Успенській неподалік будинку номер 6 дерево впало та зачепило стовп і пошкодило лінії електромереж. Внаслідок падіння постраждали три припарковані авто. На кілька годин було заблоковано рух тролейбусів. На Одеській області через негоду без електропостачання залишилось 12 населених пунктів. І величезне дерево впало на житловий будинок на Польському узвозі. За словами місцевих, це сталося у неділю близько 3-ї ночі. Проте ствол досить довго знаходився на будівлі. Внаслідок падіння постраждало майно однієї з мешканок. Гілками завалили її кухню та кімнату. Ще одна стихія вирувала цієї неділі. Горіла двоповерхова будівля на території санаторію «Красні зорі». Як повідомили у ДСНС, повідомлення про вогонь надійшло о 21:35. 35 рятувальників за допомогою 10 одиниць техніки до 3-ї ранку боролися із полум'ям. Гасіння ускладнювало те, що будівля була стара та виготовлена з дерева, а дах був оброблений легкозаймистим матеріалом. Загальна площа пожежі склала 200 квадратних метрів. Цікаво, що саме на минулій сесії міської ради депутати дали дозвіл на розробку проєкту відводу ділянки санаторію для майбутньої забудови. Тривожний сигнал надійшов з однієї шкіл Великоміхайлівського району. Там четверо школярів знаходяться в лікарні із діагнозом гепатит А. У навчальному закладі вже провели всі протиепідемічні заходи та розслідують обставини. Діти знаходимуться під наглядом сімейного лікаря протягом усього інкубаційного періоду. Раніше повідомлялось про 9 хворих. Попередньо причина спалаху гепатиту – порушення санітарних норм. Майже півсотні спортсменів зібралися в понеділок в Аркаді на всеукраїнські змагання з класичного серфінгу. Учасники ловили хвилі по різним категоріям, залежно від формату дошки і рівня підготовки. Якість підкорення хвиль визначали запрошені судді міжнародного рівня, які високо оцінили українських спортсменів. Переможці змагань розділили призовий фонд – 70 тисяч гривень та отримали цінні призи. Згадати все – тактику, правила безпеки і взагалі, як тримати зброю. Перші навчання одеських резервістів Нацгвардії зібрали солдат запасу. Вони вже не військовослужбовці. Працюють хто на заводі, хто викладачем. Та бійці колишніми не бувають. Саме тому оновлюють знання та навички. На одеському полігоні Національної гвардії побував і наш Олександр Кац. На одеському полігоні вчення резервістів Нацгвардії проходять вперше. Тут тренують як індивідуальну влучність, так і ведення бою. Та найскладніше – це пам'ятати про тактику під час масштабних бойових дій. Оновлюють і базові знання, правила безпеки і стрільби. І хоча всі тут професіонали воєнної справи, та повторення – мати вчення. Раз, висунули. Ціль. Зняли запобіжник, зробили два постріли. Не садимося одразу, а уходимо сюди. Ділаємо, як от ви стали. Ось такий раз, два, пішли. Колено. Раз-два, ушли, проблема. Резервіст повинен знати і вміти, перше, основні тактичні прийоми пересування на полі бою, знати тактику дій імовірного противника, їх сильні та слабкі сторони, знати і впевнено володіти штатною зброєю, яка закріплена за ним, а також за колективну зброю, яка закріплена за відділенням, порядок і обслуговування, заходи безпеки.
Сюди приїхали ті, хто вже пройшов контрактну або строкову службу. Військовий повинен бути готовий у будь-який момент, кажуть солдати. Состояние в стране довольно таки интересно все время развиваться в этой сфере, так как все время происходят какие-то новшества, вводятся новые термины, новые подразделения, все друг друга делятся опытом, это помогает в будущем, не дай бог поможет, конечно, но я считаю, каждый мужчина должен уметь защитить свой дом, свою семью. Служба в армии – это даже не право, это обязанность каждого человека, который считает себя защитником нашей Родины. Кроме этого, учитывая, что я преподаватель, возможно, у моих студентов будут какие-то вопросы, на которые я должен буду отвечать со знанием дела. Також освоюють навички першої медичної допомоги. Когда я служил срочную службу, нас обучали давать первую медицинскую помощь, но намного скованнее это все было. Тем более, что нас учили только загружать, допустим, погружать или снимать с бронетехники раненого. Здесь намного интереснее, так как инструктора рассказывают все более подробно. Що ми робимо? Бачимо нашу рану, засовуємо туди пальці, шукаємо ту шланочку, яка той сосуд, який в нас кровоточить. Знайшли, придавили його до кістки. Програма навчань розрахована на 10 діб, по 8 годин занять щодня. Також підготовка включає роботу з психологами. Іноді виникають ситуації, коли потрібно максимально мати сили для того, щоб справитися з якимись станами, які виникають з точки зору психологічної готовності людини. І військовослужбовці повинні розуміти, що саме спільна мета і виконання цієї спільної мети – це є головною метою служби. На заняттях зі спеціалістами вивчають, як поводитись в стресових ситуаціях та піклуватися про свою психіку. А для згуртування команди проводять спеціальні тренінги. Такі збори проводять кілька разів на рік. Під час проходження служби за резервістами зберігається зарплатня за їхнім місцем роботи. А самі навчання оплачує окремо Міністерство оборони в розмірі мінімальної заробітної плати. Олександр Кац, Ігор Казанжи, Євген Ячменцев, 7 канал. В Україні не існує офіційної статистики щодо кількості фальсифікованих ліків, а ось вони самі є, їх досить багато, як показують відгуки співвітчизників. Наші кореспонденти довідалися, як можна вберегти себе від покупки так званого фуфломіцину, що робити, якщо ви все ж таки на нього натрапили. Фахівці не рекомендують довіряти маловідомим або ж інтернет-аптекам. Адже не так страшно, якщо вам трапиться підробка противірусного препарату. А ось фальсифікат більш серйозних ліків може коштувати вам життя. Саме так ледь не сталося з матір'ю Олени. Жінка почала приймати аналог звичних для себе ліків і вже через короткий час відчула гостре нездужання. Ускладнювало ситуацію те, що лікарі не змогли одразу вірно діагностувати причину раптового погіршення стану пацієнта. Історія з мамою і з лікарствами некачественними, вона могла стати фатальною. І нас буквально спасли фактично одні сутки. У неї сахарний діабет, і вона завжди п'є французский препарат. И в какой-то момент его не было, и нам предложили его аналог. У нее фактически была аллергия на препарат, который она постоянно употребляет для сахарного диабета, которым она пользуется, но только, к сожалению, аналога.
Такі ситуації часто виникають, коли люди купують ліки за кордоном через родичів або друзів. Вважають, що таким чином вони зможуть гарантувати собі якісне лікування. Якщо ви заказуєте лікарственний препарат где-то за границей, ви повинні розуміти, що повинні бути соблюдені моменти транспортировки лікарственних препаратів. Я рекомендую покупати лікарственні препарати, які є в аптечних сетях, а не видумувати і покупати лікарственні препарати где-то за границей, тому що ви тоді самі несете відповідальність за цей лікарственний препарат. Ще одна зона ризику – інтернет-аптеки. Тут більше шансів придбати ліки дешевше, проте відповідальності за якість майже ніхто не несе. Контроль за інтернет-аптеками в будь-якому випадку намного більш складний. Да? Тобто, навіть якщо ви купили підделку, або вам прийшло непонятно що, написати жалобу і словити потім того, хто вам продав цю пустишку, підделку, або некачественний препарат – дуже складно. Із звичайними аптеками дещо простіше знайти справедливість. Якщо вважаєте, що вам продали підробку, сміливо звертайтесь до органів з контролю якості ліків. Щоправда, в їх компетенцію не входить перевірка БАДів. Для того, щоб оформити заявлення, необхідно прийти з чеком, тобто підтвердженням того, що куплено лікарственне средство в аптеці. І тоді оформляється заявлення гражданином з указанням там фамилии, его данных всех и кратко описывается содержание самого нарушения. После этого мы согласуем с нашим центральным аппаратом выход на внеплановую проверку. На вітчизняному ринку зустріти фальсифікат можна серед найбільш популярних груп препаратів. Самые такие часто встречаемые фальсифицированные лекарственные средства – это такая группа, как медицинский спирт, различных производителей, антибиотики. Водночас представники фармацевтичної галузі вважають, що саме конкуренція може суттєво вплинути на якість продукції в аптеках. Ми бачимо зараз, що конкуренція серед аптечних сітей все зростає, тому що кількість аптек увеличивается, и прежде всего это способствует тому, что каждая аптека боится потерять свою так называемую марку. Медики ж пропонують покладатися на себе, в першу чергу звертати увагу на упаковку ліків. На ній має бути відображений серійний номер препарату. Звірити ці дані можна навіть у спеціальному мобільному додатку. Є приложення, даже можна поставити на телефон, перевірити препарат, називається перевірка ліків, і там по реєстраційному номеру можна перевірити, тобто почти сразу же, ще не купив препарат, тому що вернути його потім буде не можна, можна перевірити препарат, дійсно це препарат чи це підделка. Якщо людина часто покупає этот препарат из этой группы, то он уже знает, какая коробка. Если он в следующий раз, в очередной раз берет эту упаковку, она, допустим, бледнее, либо качество коробки всегда было глянцевое, в этот раз матовое, либо упаковка помятая, то есть, скорее всего, были не соблюдены условия транспортировки. Я думаю, стоит отказаться не от этого препарата, а от данной покупки в данной аптеке. Одна з причин, чому люди готові йти на ризик і купують препарати у маловідомих чи інтернет-аптеках, їх більш низька вартість. Проте в деяких випадках суттєво зекономити може допомогти і державна програма «Доступні ліки». Вона триватиме в Україні наступного року та передбачає можливість купувати медичний препарат за рецептом лікаря зі знижкою до 80%. Регіони матимуть можливість закуповувати лікарські засоби і медичні вироби за тими цінами, які реально існують у світі. А агенція буде виконувати свої функції переговорника щодо цін. Ми також не виключаємо, що агенція буде закуповувати, і ми це будемо прописувати детальніше в нашому плані, вакцини. Лікарі також наполегливо рекомендують не займатися самолікуванням. Кажуть, люди часто купують просто зайві препарати. Вони можуть бути оригінальними, проте зовсім не підходити особисто вам. Анна Полюкова, Ігор Казанжі, Олексій Селезньов, 7 канал. Великі, маленькі, породисті домашні двортер'єри. Одеські чотириногі марширували від міського саду до пам'ятника Дюку. Разом з волонтерами та просто любителями тварин пройшлися собаки, яких зібрали з вулиці або від жорстоких господарів. Подробиці маршу врятованих собак в сюжеті Олександра Каца. У міському саду зібралися волонтери, зоозахисники і просто любителі тварин. Звідси до пам'ятника Дюку пройшли маршем з собаками, яких забрали з вулиці або від жорстоких господарів.
как породистые домашние собаки, так и беспородные, те, кто ищет дом, собаки волонтеров, те, кому приюты ищут дом. То есть это марш, который проходит под девизом «И Одесса – город добра, и добро не имеет границы пород». Хтось із собак ще шукає свій дім, а хтось вже давно знайшов. Білочка була кинута на вулиці і, судячи з поведінки, з нею погано поводилися, каже хазяйка. Її підібрали, коли собаці був рік. Ми її відвезли в німецький період на 6-му кілометрі, його підлічили, стерилізували. І потім я її взяла до себе і почала з нею працювати, тому що у неї була іскалечена психіка, вона всього боялась, вона не могла їсти. От їй вже 10 років. Скоро будет, да, как она у меня живет, то есть лечим, спасаем, да, то есть у нее много друзей, она, у меня мне призналась по секрету, она с детства мечтает быть лабрадором, и я ее в этом поддерживаю. А за собачим порядком на марші стежили професійні кінологи. Також вони показали ази дресури і розповіли, що вихованню легко піддаються навіть дворняшки. Вся справа в психології довіри. Он бродил, он подвергался жестокому обращению со стороны человека в первую очередь. И, соответственно, были у собаки кое-какие комплексы. Наработать это доверие, завоевать его, и только после этого начинать уже воспитание. В тот момент, когда с собакой, которую мы покупаем породистую, как бы у нее нету просто страхов по отношению к человеку. Подібна акція в Одесі проходить вже вдруге в цьому році. Олександр Кац, Євген Ячменцев, 7 канал. Це вся інформація, яку підготували наші кореспонденти. Ми надалі слідкуватимемо за усіма подіями в Одесі та області. Це наше місто і ваш 7 телеканал.